ніхто не дрожав, коли робили крок в Совєтський Союз. Вона не виготовила жодного разу за весь час свого існування жіночих гігієнічних прокладок. Любая доярка могла поїхати віддохнути. Як трамвай. Половина сидить, половина трясеться. Обікрали, придушили, знищили. Вітаю, дорогі друзі. Мене звати Богдан Вербицький. Сьогодні будемо говорити про Радянський Союз, про його, так би мовити, велич, про міфи, які пов'язані з Радянським Союзом. І розбиратися у всьому цьому мені допоможе історик Олександр Алфьоров. Олександре. Доброго здоров'я. Доброго. Дякую, що прийшли. Навзаєм. Олександре, тож, взагалі, згідно соцопитувань 2020 року у Росії, 63% росіян шкодують про розпад Радянського Союзу, а близько 70% вважають час Радянського Союзу найуспішнішим за всю історію Росії. Чому вони так думають? Ну, давайте почнемо з того, що таке Радянський Союз. Да? Совєтський Союз, величезна держава, це РСФСР та ще 14 республік. І коли ми говоримо про Радянський Союз, то зазвичай у людей виринають спогади 70-80-х років. Тобто спогади про останні два десятиріччя існування цієї держави. Ніхто з цих людей, які брали участь в соцопитуванні, наприклад, не говорили про Совєтський Союз 20-х, 30-х, 40-х років. Або соцопитування не ставило питання, а що думали про своє дитинство ваші батьки? Та? Говорячи, наприклад, звертаючись до людей, які мають там вік 50+. Тобто, насправді, цей зріз стосується брежнівського застою, періоду, коли стабілізувалися ціни, стабілізувалося життя. Тобто, це була така певна пастка, яка, насправді, законсервувала все розуміння, що таке Совєтський Союз. Але хочу нагадати, в принципі, що, знаєте, у вірменського радіо запитали, як живеться в Совєтському Союзі. І відповіли, як в трамваї. Половина сидить, половина трясеться. 4000 пам'ятників Леніну було в Україні. 20000 бюстів і 1800 в Росії. 20000 бюстів. Навіщо так багато? От, власне, для чого нам 4000 пам'ятників Леніна на території держави, де він жодного разу не був? Бо це носій ідеології. Це вони ж його, до речі, зараз повертають активно на так, окупованих територіях. І от вони на окупованих територіях повертають Леніна. А тут головне розуміти, що насправді ж для російської ментальності сьогоднішньої, чому вони повертають Леніна? А кого їм повертати? А де їхній герой? Хто це? Петр І? Хто це? Іван Грозний? Микола ІІ? Сталін? Ви розумієте, що у них немає цього політичного діяча-героя насправді. І Ленін для них це є уособленням всього того, цієї конструкції під назвою «Руський мір», який вони проштовхують останні два десятки років. Сьогодні це Ленін. І тому це для них ментальний якір. Подивіться, яке у них державне свято. Це не День Росії, це не День прапора. У них державне свято – це 9 травня. Це єдиний їх такий от загальний ментальний якір. І через те, що у них солянка ідеологічна дуже велика, то і виходить так, що у них немає цих героїв насправді. У них є Ленін, у них є 9 травня. У них оці от всі маячки, які вони розставляють, так, вони пов'язані з Совєтським Союзом. Бо це їхня ідеологія, яка дає можливість продовжити існування цієї останньої імперії, Російської імперії, яка розвалюється з 1917 року. І тому вони, звісно, все проговорюють виключно з погляду Совєтського Союзу. Тому що вони і говорять, і Путін це ж говорить, що Україну створив Ленін. До того, як утворили УССР, так, коли більшовики окупували Україну, існувала українська держава, Павла Скоропадського гетьмана, чи Українська Народна Республіка. Там територія держави була 800 з гаком тисяч квадратних кілометрів. А в 91-му році Ленін нам створив Україну, яка стала 600 тисяч квадратних кілометрів. Питання, де ділося 200 тисяч квадратних кілометрів? І от це є от питання до них. Як ти, хтось, Ленін чи Сталін створив Україну, якщо у нас позбавили, по суті, однієї чверті нашої території? Яким чином ви створили Україну, якщо ми зайшли в Совєтський Союз, маючи 50 мільйонів, і вийшли, маючи 50 мільйонів. Де ще ділися 30-40 мільйонів природного приросту населення? Хто що створив? Насправді, обікрали, придушили, знищили, і нам сьогодні розповідають, що хтось створив Україну? Ну, от якраз от про стереотипи. От, зокрема, якщо там подивитися в Ютубі, там різні там
російських блогерів, які там бігають по вулиці і питають, чи хочете ви повернутися в Радянський Союз? І чому? От більшість починає одразу казати, що от мені в Радянському Союзі безкоштовно видали квартиру. Так. І це брехня. Нікому безкоштовно квартир не видавали. Ми маємо розуміти, що якщо ти її не придбав, а кооперативні квартири були в Радянському Союзі вже з 70-ті роки навіть, то квартиру тобі давали, але це не твоя квартира. Це квартира, яка у тебе, це державна власність. Це період, коли не існувало приватизації. Коли тобі видали квартиру, тобі видали там що завгодно, але немає приватної власності. Відповідно, ти от в твоїх трусах і в майці, от все, що у тебе є насправді. Приватна власність не існує. Тому квартира, яку видали безкоштовно, людина після розвалу Совка її приватизувала. Черга. Там я знаю, що я, дякувати Богу, не застав цей період. Там були поняття черг, що там у когось, якщо там троє дітей, то вони там перші в черзі або там посуваються в черзі. Тих, у кого там двоє, вони там трошки позаду. Наскільки взагалі були ці об'єми будівництва? Там навіть у 80-му чи 85-му році запустили програму, яка називалась «Квартира 2000», що там типу, до 2000-го мали всі сім'ї отримати. Так. Як це працювало? Повезло, коли твоїй дитині виконувалося 7 років. Бо після там 7 років вона вважалася, отримала стать. Так, це звучить дивно, але дитина там до 6-7 років вважалася безстатевою в контексті квартири. Якщо у тебе є однокімнатна квартира на черзі, і у тебе твоїй дитині 5 років, так, то вважається, що однокімнатна. Якщо тільки їй стає 7 років, вона стає різною іншою статі, ніж батьки, видають двокімнатну квартиру. Розумієте, це про оцю плановість моделі. Але про черги. Черга – це, безперечно, один з елементів існування цієї системи, яка теж присутня в 70-х-80-х роках. Можливо, комусь було легше в черзі стояти, тому що це був такий, це була така соціальна мережа, і поговорити, і провести час з користю. Але черга – це дефіцит. Дефіцит, який був в Радянському Союзі, він був колосальний. Дефіцит на все. Тому що держава, яка виготовляла ядерну зброю, держава, яка послала людину в космос, перепрошую, вона не виготовила жодного разу за весь час свого існування жіночих гігієнічних прокладок. Вона не здатна була виготовити нормальне взуття, і тому стояли люди в черзі за чешським, за йогославським взуттям. Тобто держава була зорієнтована на забезпечення механізму держави, на існування самої держави. А от до людей, не дивлячись на те, що для когось ковбаса була там хорошою на той час, так, а для когось її не було, тому що понад 3 мільйонів людей пройшов система ГУЛАГів, так, тобто заслані таборів, де ковбаси не було як такої взагалі. Тому черги – це один з елементів. Не вистачало банальних речей. Туалетний папір з'являється, я хочу нагадати, виробництво туалетного паперу з'являється в 70-ті роки наприкінці, і більш-менш він виготовляється в 80-х роках. Але хто згадає такі от банальні слова, туалетний папір чи шампунь, які можна було дістати звичайному мешканцю до 8 березня, бо це був ідеальний подарунок, тому що його викидали тоді, щоб жінкам створити свято. Або туалетний папір, коли на вулицях йшли люди з такими просто оберемками цього туалетного паперу, так, бо це було дістати ще необхідно. Черги найяскравіше проявлялись якраз в кінці 80-х. Повертаючись до початку розмови, ви сказали, що люди згадують, от, зокрема, там, в Росії, 70-80-ті. А 80-ті – це там, кінець, це початок перебудови, це там жахливі черги, це прям дефіцит, коли реально в магазині пусто, якщо подивитись там архівні кадри. Чому вони цього не згадують? У росіян величезний комплекс меншовартості. Просто він колосальний, він зашкалює. Вони вважають, що їхню країну обікрали. Забрали у них Україну, Білорусь, Крим забрали у них забрали озброєння, у них забрали велич країни. Тобто у них ще є імперська ця от тяглість, що вони мають бути попереду. Чому попереду? Чому вони мають бути краще? Чому вони мають першими діти в космос? Тому що є комплекс меншовартості. Ви якраз сказали про велич, у мене є цитата. Ми були большими і великими, нас всі боялись і дражали, як тільки ми шаг зробимо. Угу. Ну, насправді,
Це теж саме обман такий, тому що ніхто не дрожав, коли робили крок Совєтський Союз. І тому, коли вони думають, що кожен крок Совєтського Союзу боялися чому? Що їх знищать? Ні. А тому, що буде зруйновано те, що тисячоліттями вибудовується на теренах Європи. Що є право людини, свобода людини, є погляд людини, так? Є право на життя, на переміщення, право цілому діяти людині. І вони бояться не Совєтського Союзу. Але в Росії є усвідомлення, що чомусь боялися саме Совєтського Союзу. Наслідків війни боялись, не боялись Савка. А чому все було так дешево? Чи дійсно це було дешево у співвідношенні, наприклад, заробітку і витрат? Для того, щоб придбати машину, людині необхідно було мало того, щоб пройти цю чергу, так, що неможливо, але натомість накопити, ну, в принципі, понад 5 років існувати без їжі, без харчування, без комунальних, так, просто копити однієї заробітної плати, щоб собі накопити на машину. От. Чи у нас в відсотках таке? Ну, різні явища, бо у нас асортимент більше. Так? Ми говоримо про дешеву ковбасу, але якщо ми порахуємо 2,20 і порахуємо з вами до зарплати в 120 і порахуємо ці відсотки, ми зрозуміємо, що ковбаса коштує так само. І в якості є справа, справді. Тут ми можемо про це говорити, що стандарти були кращими. Але, наприклад, якщо ми будемо переводити наші сучасні зарплати середні і середні зарплати Совєтського Союзу до купівельної спроможності, то ми побачимо, що, в принципі, вона була однакова. Але дійсно були дешевші продукти харчування деякі. Ми говоримо про молоко, і ми говоримо, наприклад, про пачку сірників, яка коштувала 1 копійку. Але питання, як можна було виробити пачку сірників за 1 копійку? Як? Значить, хтось працював безкоштовно на ту пачку сірників за європейською, власне, кордоном Російської Федерації. Хтось безкоштовно рубав ліс, хтось безкоштовно робив ці всі речі. Друга половина 70-х років ознаменувалася двома цікавими для мене явищами. В Совєтському Союзі почали виробляти домашні пральні машинки. В Сполучених Штатах Америці почали продавати персональні комп'ютери для дому. От і вся різниця. Ми говоримо про те, що в 70-80-ті роки це було безкоштовно. Так. Але чергово наводжу приклад, що чомусь Совєтський Союз сприймають в останнє десятиріччя його існування. А я просто скажу, що освіта в Совєтському Союзі була платною. І мало того платною, вона безкоштовною почала ставати з 50-х років поступово за деякими факультетами. І платні залишалися факультети ще в 60-х роках. Це мистецька освіта, так, і медицина. Тобто про безкоштовну освіту в Совєтському Союзі йдеться мова виключно про 70-ті, 80-ті, кінець 60-х років. До цього освіта, вища освіта була платною. І мало того, вона була платною так, що в 50-ті роки, щоб вступити до вищого навчального закладу, на деякі спеціальності не вистачало річної, скажімо так, хорошої заробітної плати батьків. Це мала бути зарплата, яка, тобто це мало батьки отримувати зарплату достатньо високу. Це, в принципі, працює так, як зараз? Тобто людина там бере гроші, йде там в касу і платить за рік навчання? Так, останні платні факультети, які брали гроші такі за каси, це були медичні спеціальності, де начебто необхідно було витрачати на якийсь реманент, так, і плюс мистецтво. Це якраз люди, які теж мали, начебто, навчаючись, витрачати ці всі от кошти на платити за матеріал. Цитата одного мого знайомого, повертаючись до міфів, російською. «Любая доярка могла поїхати віддохнути». Це дійсно так? Ні, це не так. От я в цілому нагадую, що все, що ми зараз говоримо про Совєтський Союз в цих міфах, це 70-80-ті роки. Також про любую доярку. Я хочу зауважити, що в селах паспорти почали видавати в 70-х роках. Щоб доярці виїхати в 60-му році на відпочинок, це було неможливо. Тому що виїхати за межі свого району вона могла тільки з дозволу вищого керівництва. І от про цю от легкість відпочинку доярки, це треба просто чергово наголосити, що щоб доярка поїхала відпочити, перед цим два покоління не їздили нікуди відпочивати. Путівки їх дійсно роздавали отак, ну, безкоштовно, людина могла поїхати? Ця модель була цікавою, насправді. Цікавою, але теж вона була не безкорупційною складовою, тому що поїхати, наприклад, хотілося б в Югославію, а їдеш в Моршин.
І начебто різниці ж немає, бо це відпочинок, так? Але ти відчуваєш, що все не так просто. В Совєтському Союзі навіть можна було виїжджати, наприклад, були величезні такі човнами, екскурсії, можна було заїхати куди завгодно, насправді. І африканський континент, і Азія, і країни Америки. Можна було побувати багато де. Але це теж було зі згодою, ну, зрозуміло, що там треба було платити гроші, це вже було за гроші. Треба було отримати дозвіл з роботи і характеристику, потім дозвіл з партії, але ще було всесвітньо відоме КДБ, яке насправді могло сказати, та ні, у нього щось прізвище якесь занадто польське, та? І не пустити. От і все. Олександре, дякую вам дуже за таку цікаву розповідь. Це був Олександр Алфьоров, історик.